Чимало українців вже зазирнуло до багатьох країн і познайомилися з їхніми культурами, зокрема і кулінарною складовою, а хтось ще тільки мріє. Але нагоду водночас куштувати специфіку різних частин світу створили на фудкорті столичного ТРЦ «Проспект». Тепер з'явилася ще й оаза страв Азії. Безусловно, ми хочемо розширити свій кругозор кухонь, да, пробувати нові вкуси, познавати нові кухні. І Азія – це такий дальний кусок планети, який не всі ще пробували, і багато хочуть спробувати азіатську кухню, яка вона на вкус, яка вона на цвіт, які присущі в ній вкуси. Оскільки європейці не дуже звичні до азійної гостроти, страви дещо адаптують. А завдяки використанню новітніх технологій кожен може вибрати навіть інгредієнти. Нові технології входять в нашу життя, ми користуємося всіми новинками, всіми IT-продуктами, і в ресторані представлено меню на моніторах, де самостійно чоловік робить сам заказ, вибирає блюда. Фахівці ресторану «Нудл Дудл» кажуть, що поєднання традицій з новітніми технологіями – це необхідний для розвою зв'язок часів.